У рекламі одного лікарського засобу на центральному телебаченні звучать слова «Головне, щоб жінка гарно виглядала». Одразу виникає питання – звідки виглядала? Крім того, ми досить часто чуємо з уст наших мовців – вона виглядала веселою, вона виглядала безпорадною і таке інше. В таких конструкціях неправомірно використовувати дієслово «виглядати». Тому що виглядати можна з-за рогу будинку, виглядати можна із вікна. Бо не жінка гарно виглядала, а вона мала гарний вигляд. Дівчина не виглядала веселою, а дівчина була веселою. Отож, коли виглядаєте з вікна, майте гарний вигляд. Використовуємо доцільно і правильно лексичне надбання української мови і вболіваємо за її чистоту і красу.